У Підмосков'ї знесли єдиний у Росії храм Православної церкви України. Про це повідомив клірик ПЦУ Святослав Скороход. Росіяни не просто закрили храм, а саме зруйнували будівлю. На четвертому тижні Великого посту остання духовна барикада українського духу на Росії знищена. Раніше на болотах була закрита українська бібліотека та ліквідована єдина організація української діаспори. В Україні завжди було десятки тисяч храмів Московського патріархату. В Росії тим часом лише єдиний храм ПЦУ. В 2013 році я рукопокладався в цьому храмі, а з 2008 по 2015 був прес-секретарем владики Адріана. Тому хочу сказати одне. Ця українська святиня була про історію віри та опору російській владі та московській патріархії навіть там, де це здавалося зовсім неможливим. Рішення про знесення храму Ногінський районний суд ухвалив ще у 2016 році, бо ж храм начебто заважав спокою місцевого населення. Тоді він належав до Богородської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, яка у 2018 році увійшла до складу ПЦУ. У адміністрації округу, де був розташований храм, зазначили, що перед знесенням будівлі всі ікони та інші релігійні предмети винесли із Свято-Троїцького храму ПЦУ і передали їх власнику. Я ж нагадаю, у 2019 році Константинопольський патріархат надав ПЦУ статус автокефальної церкви. Вона стала незалежною від РПЦ. Попри це, на Росії Православну церкву України вважають розкольницькою.